Всіх вітаю! Це подкаст «Відбудова» аналітичної платформи Vox Україна. Зазвичай ми говоримо про те, що потрібно для того, щоб фундаментально змінити Україну. Ми говоримо про те, які зміни необхідні зараз та які необхідні в майбутньому. Сьогодні в нас в гостях Олена Шуляк, яка не лише голова партії «Слуга народу», а ще й голова комітету, відповідального за зміни, державні зміни, вірно? І за питання, які пов'язані з відновленням, в тому числі також. Відповідно, наш спектр питань та тем для обговорення буде необмеженим, скажімо так, але водночас сконцентрованим на відновленні України. Олено, на вашу думку, три найбільш фундаментальні, істотні зміни, які вже відбулися? Відбулися саме у відновленні? Відбулися для того, щоб відбудова і відновлення вже працювали і були можливими в майбутньому. Сама фундаментальна зміна, мені здається, все ж таки вона пов'язана з процесами євроінтеграції. І коли ми говоримо про процеси відновлення, ми всі чудово розуміємо, що без змін і нашого законодавства, і підходів, і стандартів за європейськими стандартами ми точно там нічого не змінимо, тому євроінтеграція, нові підходи, які стосуються енергоефективності, які стосуються доступності, безбар'єрності, інклюзії, нові підходи, які стосуються навіть використання тих же самих будівельних матеріалів, нових технологій, підходів. Це все пов'язано з нашим вступом до Європейського Союзу. Зараз відбувається такий процес, який стосується нашого набуття повноправного членства. За багатьма напрямами працює відповідна і група, яка затверджена безпосередньо указом президента. Працює і наша віце-прем'єр-міністерка пані Оля Стефанишина для того, щоб всі ті завдання, які стояли перед нами і зафіксовані в звіті про розширення, щоб вони виконувались. Там дуже багато напрямів. І відновлення, воно ж стосується не лише там регіонального спектру, не лише спектру, який пов'язаний з будівництвом. Воно стосується і всіх питань, які пов'язані з екологією, наприклад, і питань, які пов'язані з економічними процесами в тому числі. Тому така фундаментальна зміна, яка вже відбулася, але яка ще й в процесі, і вона буде відбуватися і надалі, і буде мати відповідний вплив на всі процеси, які стосуються відбудови, то це вже відбулося. Друге, така фундаментальна зміна, і я би зафіксувала, що вона відбулася, це все ж таки наша цифровізація. Відновлення в Україні, будь-які процеси, ми вже собі їх не уявляємо без цифри. Ми вже всі звикли, що буде працювати система DREAM, якщо ми говоримо про прозору і підзвітну, і ефективну відбудову. Ми розуміємо, що в нас буде працювати ще й там інші цифрові інструменти, наприклад, те ж саме є відновлення, воно також не працює без цифрових процесів. Зараз ми знаходимося в процесі, коли буде впроваджуватись і після підписання президентом і закон про місцеві інструменти місцевої демократії. Також неможливо це навіть передбачити собі без цифрових інструментів. Ми нещодавно ухвалили законопроект про публічні консультації. Він, правда, буде діяти після закінчення воєнного стану плюс 12 місяців, але все одно там готуватися, розробляти і працювати над онлайн-платформою. Це вже можна буде зараз. І тому це якраз також показник того, що цифровізація, вона увійде, не просто увійшла і входить, і буде продовжувати там ще глибше входити в усі процеси, які пов'язані і з плануванням відбудови, і з громадськими обговореннями, і з процесами прийняття рішень, і взагалі весь там процес реалізації проєкту, від створення до його завершення, він буде проходити через всі там цифрові інструменти. Ну і третій, мабуть, аспект, про який би хотілося говорити, але ми це вже все бачимо на різних прикладах Амадіту, як один із останніх. Він говорить про те, що без суспільства, без мешканців ніяке відновлення, ніяка відбудова відбуватися не буде. Тому це мої такі три основні процеси, які вже відбулися. Євроінтеграція, цифровізація і участь суспільства в прийнятті рішень на всіх рівнях. Дякую, цікаво. Перш ніж так до трішки глобальнішого перейти, по ваших словах, я б хотів одне таке достатньо гостре, можливо, питання в певній мірі. Я повністю прихильник цифровізації. Ці електронні сервіси, які працюють, незважаючи на якісь маленькі нюанси, це великий прогрес. Я підозрюю, що це там унікальна ситуація навіть для світу, не лише для України. Водночас, що ви скажете про те, що будь-який з цих процесів наразі він дублюється також і фізично людьми. Тобто існують якісь органи, які державні, комунальні, які в принципі роблять те ж саме. Ви можете отримати довідку в дії, або ж ви можете піти в ЦНАП. Ви можете зробити швидко, легко і просто, можете складнішим шляхом. І це для мене особисто, як для людини, яка трішечки знає економіку, звучить нераціонально. Тому що якщо послуга електронна працює досконало вже, навіщо дублювати її людьми? Для прикладу, давайте подивимося на Є-відновлення. Ми, коли створювали законодавчу рамку, ми більше того, ми прописували не лише можливість подати документи через Дію, або через державний портал, або через ЦНАП. Ми взагалі передбачали можливість, що зможуть працювати центри соціального захисту. І ми знаходимося зараз в таких умовах, які пов'язані з повномасштабним вторгненням, що може бути так, що у людей немає банально доступу до інтернету, в них банально немає телефону, в них немає можливості добратися до ЦНАПу. І тому ми думали навіть, що будуть створені такі мобільні пересувні центри при центрах соціального захисту, такі можливості, з якими можна буде користатися тим людям, які мають всі ці обмеження, про які я говорила. Зараз, звичайно, в нас є певна статистика по Є-відновленню. Звичайно, там більшість звернень ми отримуємо через Дію. І коли запускалася послуга, нам говорили, що дивіться, можливо, там люди похилого літнього віку не завжди зможуть цим скористатися. В нас одними із перших, хто скористався Дією, були якраз представники, скажімо так, літнього віку. Я не пам'ятаю зараз точно, мені здається, це була жіночка з Донецької області, їй було 78 років. Ми дізнавалися, звичайно, їй допоміг онук повністю пройти всі процедури через Дію, але нічого, все справилось, отримали одні з перших відповідні гроші, отримали компенсацію, зробили відповідні ремонтні роботи і люди є щасливі. Але давайте ж не забувати, як у нас, знаєте, реєстр речових прав, де у держави зараз знаходиться вся інформація про нерухоме майно, в тому числі, він запрацював в Україні з 2013 року. До 2013 року в нас це були лише папери. Звичайно, багато нерухомості воно придбавалося, будувалося до 2013 року. Тому ми на такій межі стоїмо. В нас є половина документів в державному реєстрі, а половина документів у нас десь знаходиться на руках. Тому, коли ми працюємо з нашими мешканцями, які хочуть скористатися програмою відновлення, ми всіх дуже просимо, що, будь ласка, візьміть паперові документи, сходіть до ЦНАПу, сходіть до нотаріуса, до державного реєстратора, нехай вам ваше право власності внесуть до державного реєстру речових прав, і тоді всі отримують компенсацію, взагалі будуть спокійні, що всі документи знаходяться в державному реєстрі і точно вони з нього ніде не пропадуть. Якраз, відповідаючи на ваше питання, це говорить про те, що на сьогодні ми не можемо відмовитися від ЦНАПів, ми не можемо відмовитися від інших, скажімо так, установ, які надають поки що такі послуги не в електронному вигляді, тому що в такий період, але давайте подивимося, скільки у нас ще зараз користувачів Дії, скільки у нас кількість цих послуг державних електронних розширюється, незважаючи на велику війну, на повномасштабне вторгнення цих послуг стає більше. Звичайно, є, скажімо так, послуги, де б хотілося чиновника бачити менше. Тому що мені дуже подобається фраза, коли ми говоримо, що комп'ютер хабаря не бере. Ну, дійсно, я не уявляю, як можна дати хабар комп'ютеру, але не всім чиновникам, коли там приймається якесь рішення щодо усунення чиновника від надання певної державної послуги, ну це не всім подобається. Тому є ще над чим працювати, таких послуг багато, особливо це стосується послуги, які надаються безпосередньо в органах місцевого самоврядування, їх там найбільше. Але ну, це вже незворотній процес, процес цифровізації, і точно ми будемо з цього шляху ми не звернемо. Зрозуміло, дякую. В принципі, я буду сподіватися, що після нашої перемоги дійсно кількість службовців зменшиться, що саме через впровадження електронних послуг, саме через те, що ми йдемо в більш сучасний світ, а не тому, що я такий злий і хочу, щоб менше людей мали роботу. Це означає заміщення, це означає створення нових робочих місць і ще дуже багато, тому що це завжди комплексна робота. Але перед цим, як ми заглибимося в ці деталі, у мене знову достатньо просте, але водночас, можливо, дуже складне питання. Є інформація, що Світовий банк оцінює вартість реконструкції та відновлення України після повномасштабного вторгнення, і ми маємо розуміти, що це оцінка на даний момент, без майбутніх будь-яких впливів, ми усуваємо їх. На даний момент це орієнтовно 485 мільярдів доларів. І тут у мене два, скоріше, запитання. Перше, можливо, ви знаєте, бо я не зустрів. 485 мільярдів в якому розрізі? Що на реконструкцію саме інфраструктурну, що на відновлення більш таких сфери якихось послуг, сфери державного управління і так далі. Тобто відновити, я прекрасно розумію, що відновити міську адміністрацію, це також коштує не лише як інфраструктурний проєкт, це коштує і люди, це багато різноманітного забезпечення, як мінімум. Якщо ви, можливо, знаєте цей розріз, якщо у вас більше інформації, бо це достатньо цікава історія. І друге запитання, а де гроші взяти? Не дуже просте запитання. Це вже третя оцінка Світового банку, який він робить спільно з Міністерством відновлення. РНДА-3 називається, де зафіксовані якраз страшні цифри, на мій погляд, дійсно 486 мільярдів доларів. Із них там прямі збитки більше, ніж 150 мільярдів. І звичайно, зараз Світовий банк – це не остаточні цифри. Ми це з вами дуже добре розуміємо, тому що після того звіту, коли цей звіт був презентований, ми вже бачили купу обстрілів, купу руйнувань, купу втрачених людських життів і об'єктів, які були важливими взагалі для тої чи іншої там громади в розрізі і економічних питань, не тільки там в розрізі якоїсь там певної інфраструктури. А на сьогодні одним із секторів, який постраждав, там декілька, три топових сектори. Перший сектор, він, звичайно, пов'язаний з інфраструктурою, з транспортною інфраструктурою, перш за все. Взагалі, нам Росія з початку повномасштабного вторгнення, вона нам зруйнувала або пошкодила більше, ніж 23 тисячі кілометрів автомобільних доріг. Я нагадаю, що це величезні обсяги взагалі для України, особливо враховуючи те, скільки ми ремонтували і будували до повномасштабного вторгнення, намагаючись вирватися з цього з постійного кола поганих доріг в Україні. На другому місці знаходиться якраз зруйноване житло. Ми маємо свій паралельний, скажімо так, підрахунок, який стосується руйнування житла. Приділяємо цьому дуже багато уваги, тому що вважаємо, що житло саме один із таких речей, яке буде заставляти повертатися людей і в Україну, і залишатися в Україні, тому що, давайте не забувати, 20% нашого населення зараз знаходиться за кордоном. Більше, ніж 6 мільйонів – це внутрішньо переміщені особи, які здебільшого залишились без житла, тому що житло або зруйноване, або пошкоджене, або знаходиться на територіях, де ведуться активні бойові дії, або на територіях, які на сьогодні знаходяться в тимчасовій окупації, підкреслюю, що в тимчасовій. І взагалі для українців там перше бажання – це якнайшвидше наша перемога, друге бажання – це мати гідну роботу з гідною оплатою праці, це мати можливості або отримувати гарну зарплату, або можливості для того, щоб розвивати свою власну справу. Ну і на третьому місці буде це бажання мати свою домівку, своє житло, яке для українців завжди було таким надважливим питанням. Ми з березня 2022 року, до речі, завдяки Міністерству цифрової трансформації і Міністерству відновлення, дуже швидко був організований такий процес отримання інформаційних повідомлень від громадян, які мають пошкоджене, зруйноване житло. Тобто в березні 22-го ще стояв у нас ворог під Києвом, вже такий сервіс був запущений. На сьогодні, що ми бачимо, більше ніж 680 тисяч інформаційних повідомлень з усіх куточків України внесені до системи «Дія». Ми подивилися, а скільки це квадратних метрів? Більше ніж 55 мільйонів квадратних метрів житла. Світовий банк показує трохи більшу цифру, але ми розуміємо, що ці люди, які вносили інформаційні повідомлення, це ще не всі люди, тому що хтось виїхав, хтось не знає, що там відбувається з цим житлом. Але що для мене особисто страшно в цих цифрах, це те, що до повномасштабного вторгнення в Україні вводилося в експлуатацію приблизно 10 мільйонів квадратних метрів житла. Це все. Це багатоквартирні будинки, це приватні будиночки, це в усіх населених пунктах нашої країни. І це говорить про те, що Росія нам за 2 роки повномасштабного вторгнення, вона нам зруйнувала фактично те, що ми будували більше, ніж 5 років. І сказати, а скільки нам потрібно буде часу, щоб це відновити, а взагалі, чи потрібно нам буде відновити все, тому що ми бачимо, що і демографічна історія в нас не найкраща, і ми бачимо, що буде частина людей, яка не повернеться в Україну, як би нам це не було боляче визнавати, але це так. Звичайно, там всі ці цифри, вони страшні, і вони взагалі будуть впливати на те, як буде розвиватися Україна, з якою швидкістю, з якими темпами і таке інше. Ну і, звичайно, питання, де брати гроші. Зараз ці гроші, які акумулюються, вони витрачаються на наші оборонні потреби. Це нормально, тому що це пріоритет №1, це завдання для всіх. Наша перемога якнайшвидше. Навіть коли ми в парламенті ухвалювали бюджет на 2024 рік, ми цей бюджет дуже чітко розуміли, ми його називали, що це бюджет оборони. Більше ніж 1,3 трильйона гривень якраз було закладено в бюджеті саме на потреби оборони. Я нагадаю, що наші міжнародні партнери, вони не фінансують наше військо, вони не фінансують заробітні плати, вони не фінансують там здебільшого витрати, які пов'язані саме з обороною, так, вони допомагають з озброєнням і таке інше, але оці живі кошти, які потрібні для того, щоб підтримувати військо, вони не надаються, це фінансує наш український бізнес за рахунок сплати податків в першу чергу. Тому розвивати український бізнес, створювати такі умови в Україні, щоб не хотілося зачиняти бізнес, не хотілося переїжджати в інші країни, це також для держави на сьогодні повинно бути таке пріоритетне завдання, тому що, з одного боку, саме той бізнес, який буде працювати в Україні, саме він буде джерелом тих грошей, які будуть після перемоги скеровуватись на те, щоб відбувалося відновлення, відбувалася відбудова. Сьогодні актуальне питання між мобілізацією та економічним бронюванням, тому що бізнес без людей розвиватися не буде, і оборона неможлива без людей. Це складне питання, ми його навіть… Це не питання складне, але ви праві в тому, я дуже багато зустрічаюся з бізнесом, і питання №1, яке задає бізнес. Це не питання податків, і це не питання тиску правоохоронних органів на бізнес, а питання зрозумілих, простих, чесних правил по бронюванню. Тому що те, що на сьогодні ми бачимо, говоримо чесно, воно не задовільняє бізнес. Бізнес не розуміє, кого бронюють, як бронюють, чому один бізнес може там подати документи, і ті документи будуть по півроку десь лежати, інший бізнес там швидко проходить ці перепони. Дуже багато до нас звернень стосовно того, що бізнес може там зачинитися навіть, тому що є там певні працівники, якщо вони будуть мобілізовані, це здебільшого стосується підприємств, які там працюють в різних галузях промисловості і мають там унікальних фахівців, які можуть там працювати на якомусь обладнанні, знати там якісь відповідні технологічні процеси. І представники бізнесу кажуть: ну дивися, для нас оці там 10 людей, вони є ключовими. Ви, як держава, наприклад, нам їх не забронювали, ми вже не можемо не працювати. І нам навіть вже не страшна там відсутність електроенергії, тому що ми це питання вирішили, ми купили вже генератори, зробили відповідні заходи, там поставили сонячні панелі і все необхідне обладнання, але без цих людей ми не можемо. Для того, щоб, наприклад, перенавчити таких фахівців, нам потрібно буде, у нас там спеціальне обладнання, яке людина повинна пройти там підготовку. Ми не можемо це зробити швидко. Тому питання бронювання і питання справедливого бронювання і правил, воно поки що, на жаль, залишається для бізнесу на таким топовим №1. Та, ну, не лише для бізнесу, я хочу сказати, в принципі, і для людей, і для Сил оборони також. Але я розумію, що це складно і це потребує часу для того, щоб ці правила з'явилися. Ну і чи будуть вони вдовольняти всіх, це вже питання не економічне, а більш філософське скоріше. Тому ми його, певно, і відкладемо до трішечки кращих часів. Водночас хочу зауважити, що в найближчий час в нас виходить матеріал першої серії про бронювання та якраз економічну справедливість. Тому читайте Vox Україна, будете розуміти, що відбувається в бронюванні і не лише в ньому. А продовжуючи тему і повертаючись до нашого попереднього обговорення, то ви так якраз згадали і зачепили дві ключові теми, які насправді вони об'єднуються далі в одну і плавно переходять в відновлення та відбудову. Інфраструктура, житло, житловий фонд – це питання рук, робочої сили, людей. І історично людей, чоловіків, давайте дивитися відверто, правді в вічі, частина з яких у війську, частина виїхала. Тобто тут уже питання того, як повертати людей і як відбудовувати, якщо немає рук. Чи є на це достатньо зараз кваліфікованих саме спеціалістів, які не в бізнесі будуть працювати, а в державній сфері, або ж яка залучена до відновлення державного? І чи є, знову ж таки, на це кошти? Коли ми говоримо, ми зараз проговорили, що потрібно інфраструктуру відбудувати, ми проговорили про те, що житло як важливо відбудувати, ми паралельно з вами розуміємо, що нам потрібно переглядати захист наших енергетичних об'єктів, тому що як би нам цього не хотілося, але все одно нам їх прийдеться спускати під землю, тому що країна-терорист ніде не дінеться. Нам з вами прийдеться взагалі переглянути всю систему цивільного захисту, і зараз багато вже зроблено для того, щоб у нас були сучасні бомбосховища, ми бачимо сучасні підземні школи, але цього замало, тому що в нас такий сусід, який не зупиняється. І я впевнена, що на багато років вперед це питання безпеки, воно буде для нас також ключовим, і ми будемо і багато своїх виробництв, особливо тих виробництв, які працюють в оборонній сфері, а вони працюють, і я впевнена, що багато таких оборонних підприємств, вони будуть працювати на економіку і підсилювати, і вони будуть саме тут знаходитись в Україні, створюючи і додану вартість, і нові робочі місця. Все одно там всі ці там підприємства повинні будуть бути так, певним чином захищені. Тому якщо там говорити про такий перший аспект там безпека додатково додається щодо до питань відновлення, і цей аспект, він у звіті того ж самого Світового банку, він не розкритий, тому що це ми створюємо з самого нуля. А також нам потрібно всім дуже чітко розуміти, якщо навіть ми там відновили інфраструктуру, відновили садочки, школи, збудували житло, де ці люди будуть всі працювати, які в нас економічні умови, що з нашими підприємствами, що з нашим бізнесом, що з нашими взагалі там з планом інвестицій. І в цьому, саме на цьому питанні повинен бути такий основний фокус роботи взагалі всього уряду, тому що нам чітко потрібно усвідомлювати, які галузі є пріоритетними для того, щоб економіка розвивалася якнайшвидше, які галузі потребують там першочергової підтримки, які галузі, якими там способами чи засобами можна це все підтримати, де нам можуть допомогти наші міжнародні партнери, хто нам може давати з міжнародних інституцій там кредитування під такий зрозумілий, там лояльний, скажімо так, відсоток. І всі ці питання, вони пов'язані з процесом відбудови, тому що ну, там, просто відбудувати – це дуже, дуже легке завдання, воно там набагато ширше стоїть. Угу. А процес повернення людей? Процес повернення людей, ми, знаєте, з чим зіткнулися нещодавно, багато працюємо в громадах, і є громади, які розуміють, що внутрішньо переміщені особи – це плюс, це позитив, і потрібно зробити все, щоб ці люди залишилися в таких громадах. А є громади, які до кінця не розуміють, і вони до внутрішньо переміщених осіб відносяться як до такого дуже тимчасового явища. І я впевнена, що ті громади, які на сьогодні розуміють важливість цього людського капіталу, і які розуміють, що вони будуть набагато там просто на порядок конкурентніше, ніж ті громади, які не приділяють цьому уваги. Тому на рівні громад, усвідомлюючи, наскільки важливо працювати з кожним мешканцем громади, тут все більш-менш зрозуміло буде залежати від позиції і органів місцевого самоврядування, від того, як вони будуть допомагати, ну, працювати і створювати такі умови, щоб такі люди залишалися саме на цій території. А трошки складніше, мені здається, з нашими громадянами за кордоном. За кордону нас здебільшого поїхали жінки з малими дітьми, тому що працював тут цей безпековий фактор і захищали дітей в першу чергу. Зараз уже третій рік повномасштабного вторгнення, діти вже пішли до школи, до садочків, вони вже якось там налагоджені там побутові речі. І мені здається, що буде той відсоток людей, які буде досить важко повернути. Ну, це треба визнавати. Для того, щоб повертати всіх цих людей, держава вже сьогодні, вона там замислюється над певними процесами. Ми бачили нещодавно, президент Володимир Зеленський анонсував створення відповідних державних інституцій, які будуть допомагати працювати саме з нашими громадянами за кордоном. І тут також буде залежати ще й від того, з одного боку будуть працювати з громадянами за кордоном, а з іншого боку, саме в країні, тут в Україні повинні бути створені такі умови, щоб людина хотіла повернутися. Звичайно, це буде залежати від безпеки. Я впевнена, що після перемоги цей безпековий фактор, він буде все ж таки для багатьох основним, що люди повернуться. Але з іншого боку, повинні ще бути такі умови, щоб людина могла тут вільно працювати, вільно самореалізовуватись, щоб вона розуміла, що в країні право власності, воно непохитне, що тут працює судова система, що тут іде боротьба з корупцією, що тут очікуються кожну інвестицію, готові її супроводжувати і бути справжніми інвестиційними нянями. І якщо нам вдасться спільно створити такі умови, то люди, звичайно, будуть повертатися. Їм буде хотітися працювати, жити, розвиватися саме в такій країні. Це цікаво. Я навіть додам трішечки оптимізму, напевно, до думки про повернення з-за кордону наших громадян, тому що, незважаючи на таку загальну суспільну думку, що за кордоном можна легко жити, багато грошей отримати, податки низькі. Ось ця вся міфологія, яка наросла на українців, вона розбивається зараз. Реальність показує, що для того, щоб заробляти багато, потрібно багато працювати. Податків в Європі потрібно платити багато, і здебільшого більше навіть, ніж в Україні. І особливо за опалення, газ, електрика. Це коштує дорого. І ось плата за якість життя, вона дійсно висока. Тобто в Україні можна отримувати було більше за менший відсоток своїх, називаємо це, доходів. От, виключно доходів. І ще не будемо забувати про послуги, які тепер наші українці, які зараз проживають за кордоном, вони кажуть, ну ми знаємо, що у нас найсмачніші кафе це і ресторани це в Україні, в нас найкращі перукарі, в нас найкращі стоматологи, в нас найкраща взагалі та медицина, яку там можна там собі уявити, тому що ну, раніше не було так зрозуміло, нам завжди здавалося, ну багатьом, що там за кордоном завжди якість послуг вона там набагато вища. Зараз ми знаємо, що в Україні дуже багато послуг надавалося і надається на рівні не те, що там не гіршому, ніж в Європейському Союзі, а навпаки, там наші майстри можуть привносити цей підвищений еталон якості, ніж це було там в тій чи іншій країні. І особливо ще це стосується електронної сфери послуг, тобто електронні послуги. Це взагалі космос. Зустрічався. Тому що кажуть, ми там за якоюсь довідкою там ходимо там по півроку і збираємо якісь папірці. Ну, тому що звикли, відкрили наш телефон, взяли в дію, там в декілька кліків, отримали відповідні документи. Ну і тим паче я повторюсь, що під час Великої війни кількість таких послуг зростає і зростає. Звичайно, це не може бути основним фактором того, що українці повернуться додому, але розуміння того, що держава розвивається і стає кращою з точки зору надання послуг кожному мешканцю, це дійсно так. І знову, вже як звичка, повернутися трішки назад, і тут скоріше, можливо, і доповнити, але можливо і почути вашу думку. Інфраструктура і дороги. Я можу дозволити собі трішки більше в цьому подкасті, із свого досвіду особливо. Я бачив і до повномасштабного вторгнення, і вже під час зіткнувся по військовій необхідності різницю між дорогами, де проходило велике будівництво і де його не було. І більше того, я бачу, що зараз, навіть якщо пошкоджується критично важлива дорога, за одну ніч це виправляється. І для мене, знову, навіть виключно економічно, це вагомий вклад, тому що я розумію, що логістика нині – це одна з найкритичніших запитань. Водночас я відкрив, по приїзду до Києва, відкрив інтернет і бачу знову критику, шалену критику по великому будівництву. Без питань. Я не оцінюю зараз, не хочу навіть. Але моє загальне запитання тоді буде звучати так. Які перепони, який саботаж, хто зараз заважає щось робити, відновлювати? Можливо, місцева влада, можливо, активісти, можливо, інші політичні сили, можна не відповідати на це. Але які перепони стоять зараз для того, щоб ось такі виключно, на мою думку, важливі проекти, як велике будівництво, як би його зараз не назвали, відпрацьовувалися і відбувалися по-справжньому. Особливо, якщо вони ламають якісь старі схеми і щось ламають. Я думаю, що основна перепона – це все ж таки, чи є в нас гроші, чи немає грошей, чи допомагають нам міжнародні партнери, чи не допомагають, чи вміємо ми користуватися всіма доступними кредитними механізмами, чи не вміємо. І, звичайно, зараз ми не можемо собі дозволити ні велике будівництво, ні відновлення в тому масштабі, як би цього хотілося, але там деякі речі ми точно вже зараз можемо робити. Ну, наприклад, стосовно великого будівництва, чого там є різні нарікання. Ну, перш за все, Я думаю, що всі українці, особливо ті, які проживають на територіях, до яких ніколи там не доходило велике будівництво, тому що ми бачили, були такі громади, були такі території, де там дороги не будувалися, не ремонтувалися десятиріччями. Звичайно, там такі українці, до яких дійшло велике будівництво, вони скажуть, будь ласка, давайте продовжуйте нам, ми хочемо Україну бачити з сучасними дорогами, тому що ти там перетинаєш кордон, ти в'їжджаєш там в інші країни, ти бачиш круті, сучасні дороги, які є також основою взагалі розвитку економічних процесів в державі. А великим будівництвом займалося там декілька різних учасників. У нас займався Укрвтодор, який керував будівництвом на дорогах національного рівня. У нас займалися обласні адміністрації, у нас займалися місцеві адміністрації, ну тобто було там декілька, скажімо, там гравців. А звичайно, там сказати, що все було там гладко, ну, мабуть, це буде неправдою, але потрібно, якщо ми там дивимося вперед, потрібно брати найкращі практики, що вдалося, тобто за цей період вдалося побудувати. Ми пам'ятаємо різні інші періоди, коли витрачалися гроші, але не будувалося нічого. Тут все ж таки вдалося побудувати, це можна було подивитись. Чи можна зробити процедури тих же закупівель більш якісними, прозорішими, звичайно, можна. І нам той же Укравтодор, він показав, що можна працювати з тим же Світовим банком, наприклад. Можна використовувати гроші різних інших міжнародних інституцій. Можна залучати незалежний технічний нагляд, який не можна підкупити, який тобі не підпише документи, що така ділянка вже збудована, а на самом ділі її немає, як це було там при інших владах. Тому найкращі практики можна брати і обов'язково їх втілювати. Взагалі працювати за процедурами, які працюють у наших міжнародних партнерів, у того ж самого Світового банку, мені здається, ну, на сьогодні для нас це може бути одним із таких найкращих досвідів. Ну, наприклад, якби хтось із міжнародних організацій, який може супроводжувати проекти в сфері будівництва, взяв на себе такі зобов'язання, наприклад, по Охматдиту, то ми б не мали того скандалу, який зараз є. І не потрібно було створювати там наглядову раду, і зараз там відміняти тендери, і зараз розпочинати всі процедури, тому що міжнародна організація, там, чи це організація пов'язана чи зі Світовим банком, чи про ООН, чи з іншими інституціями, вона там чітко, вони там прописані вже багато років процедури, які унеможливлюють такі помилки, які, на жаль, пройшов сьогодні Охматдит. Тому, повертаючись до питання стосовно того, як ми будемо відновлювати, звичайно, будемо відновлювати під таким пристальною увагою громадськості, що і мені здається, до цього повинні бути готові всі. І ті, хто відновлюють чесно, і ті, хто відновлюють нечесно, тому що ми бачимо різні випадки. Але потрібно зафіксувати, що так, як там могли собі передбачати, що десь можна буде якийсь там тендер провести, хтось там щось не побачить. Всі побачать все. Знаєте, коли колеги створювали DREAM, основний принцип, який прописували, я нагадаю, що це цифрова екосистема, яка дозволяє працювати з проектами відбудови, там був основний принцип – всі бачать все. Тому зараз, коли ми говоримо про відбудову і відновлення, всі будуть все бачити, всі будуть впливати, всі будуть задавати питання. Ну, нам, якщо ми, як держава, хочемо, щоб нам довіряли, міжнародні партнери в тому числі, для нас цей принцип також повинен бути основним. Що я точно знаю, що міжнародний нагляд, він дійсно унеможливлює дуже багато моментів негативних, корупційних, будь-яких. Тому що це дійсно стабільна система нагляду та контролю. Коли він незалежний. Так. Але є ще один момент, достатньо критичний, як на мене, в цей час, це швидкість. Тому що міжнародний незалежний нагляд та контроль – це складний, довгий бюрократичний процес. І коли нам потрібно щось робити швидко, ну, потрібно буде обирати. Не можна і швидко, надійно, і 100% якісно, і ще й дешево. Можна міжнародні інституції, які дають кошти, і нам критично важливо отримати ці кошти на певні проекти, але тоді ми маємо розуміти, що щось буде відбуватися довше, ніж хотілося б. Але якісніше. Але якісніше. А тут трошки з вами навіть не погоджуюсь. Дивіться, в нас є приклад підриву Каховської ГЕС. А мені здається, через 3 дні вже розпочалися роботи по одночасному і проєктуванню, і по будівництву водогону, від якого, від швидкості побудови якого залежало те, чи у мільйона людей буде вода, чи не буде. Вийшло же, все вийшло. Нещодавно повністю запустили більше ніж 150 кілометрів водогону в експлуатацію. Люди отримали воду. Дуже якісна там сама оця процедура будівництва з нуля була. І давайте не забувати цей водогін, який будувався, він також не має ж аналогів. Це ж не типовий будинок, який ти можеш там подивитися, там спроєктувати, там поставити на якусь там ділянку, тому що був уже там якийсь попередній досвід. Тут не було досвіду, тут була така швидка взаємодія і організація з боку і Міністерства відновлення, і Агентства відновлення, коли вони змогли зібрати всіх, хто розуміється на процесах не просто відбудови, а взагалі там що робити, в таких складних умовах, тому що це там, зрозуміло, що це там певна специфіка, і в тебе не кожного дня підривають ГЕС. Тому це такий більше позитивний приклад, який говорить про те, що можна і швидко, і якісно, і ефективно це зробити. Якщо говорити, наприклад, про давайте там той же приклад з Охматдитом, то тут краще було витратити більше часу, підготуватися, провести всі необхідні процедури, які пов'язані із закупівлями, і якісь там технічні речі, тому що ти ж там іде закупівля, ти там не розумієш, це закупівля, за яким документом, чи було там технічне обстеження будівлі, чи не було там, чи взагалі, тобто дуже багато таких питань технічних, і не всі на них можна було дати відповідь. То тут краще там місяць-другий підготуватися і вже піти в процес. Ми ж не забуваємо, це ж будівля, це ж також безпека, якщо там неправильні якісь там або порушення конструктиву, і потім там до цього конструктиву неналежна увага, то це ж потім призведе до дуже поганих наслідків. Тому я за те, щоб нехай процес буде довшим, але він буде більш результативнішим. Коли почалися процеси відновлення в Київській області, я була на одній зустрічі з мером Ірпеня, і ми з ним стояли, дивилися на пошкоджені багатоповерхівки, і він мені задає таке питання, каже, дивися, що нам робити? Ось у нас є, наприклад, там скільки-то грошей. І за ці гроші ми можемо відремонтувати там 5 багатоповерхівок. Це якщо ми зробимо, використовуючи старі стандарти. Тобто не будемо робити всі речі, які пов'язані з енергоефективністю, з правильною термомодернізацією. Але якщо я зроблю все по правилам, як ми зараз говоримо, що відновлювати з стандартами енергоефективності, то я відремонтую не 5, а 2. Там я умовно називаю цифри. Яке рішення мені приймати? Швидко, за старими стандартами 5, але довше, за новими стандартами 2. В мене однозначна відповідь, звичайно, 2, але за новими стандартами. Тому що немає нічого тимчасового. Я дуже боюсь цих всіх тимчасових умовно містечок, які нам, пам'ятаєте, на початку війни дуже-дуже багато давали партнери. Я до цього часу пам'ятаю досвід ще 2014 року, коли відселяли людей, і потім ці люди там жили 10 років. Тому б дуже би хотілося, щоб з одного боку ми все ж таки балансували і знаходили можливість з одного боку там отримати таке тимчасове житло, розселити людей, але щоб не було це в такому, знаєте, затяжному періоді. Тому тут зараз, коли ми говоримо про відбудову, мені здається, для себе потрібно всім, без виключення, відповісти там на питання, а за якими принципами ми все ж таки будемо відбудовувати. Ми нещодавно проводили на базі комітету такі великі публічні консультації на тему взагалі нової законодавчої рамки стосовно відновлення. І обговорювали принципи. У нас там різні принципи, і будувати краще, ніж було, і принцип людиноцентричності, і там більше, ніж 10 різних. І, ви знаєте, всі учасники консультацій Вони казали, так, а де наша зелена відбудова? Ми кажемо, ні, все нормально, то дивіться, тут воно просто там іншими словами називається. Але всі підкреслювали, наскільки важливо оцей зелений підхід використовувати у відбудові. І я щаслива, що всі свідомі того, що не потрібно вже там будувати як раніше, потім там опалювати, там відкрив вікна, обігрів там все повітря, тому що питання нашої енергонезалежності, воно все одно буде залишатися на питанні, разом з питанням нашої безпеки, топовим, пріоритетним ще дуже багато років. Абсолютно згоден. І в цілому, підсумовуючи, я це бачу таким чином, що важливо зараз всім бути гнучкими. Просто розуміти, що іноді потрібен підхід швидкий, іноді потрібен підхід ґрунтовний, довший, але більш якісний. І це складна насправді історія, тому що гнучкість по відношенню особливо до держави, це звучить, ну, у всякому випадку, ще років би 10 тому це звучало б як нонсенс. Водночас зараз, знову ж таки, по цьому прикладу Каховської ГЕС, ну, це можливо, і ці практики потрібно далі впроваджувати. Ну, це, знову ж таки, зараз виключно моя власна думка, але от що є не лише моєю власною думкою, а і таким, знову складним запитанням, напевно, приватизація. Маленькі міста, середні міста, більші, менші, селища. В багатьох із них є державні підприємства, які забезпечували всі ці міста. І перше питання, якщо вони зруйновані, ці міста не мають вже як виживати, їм потрібно щось придумувати або ж взаємодіяти дуже тісно з державою. А друге питання складніше, тому що зруйновані підприємства відновити чи продати? Після відновлення продати чи залишити у власності держави, тому що це вкладені кошти. І якщо продати зруйноване для того ж під відновлення, то чи не стане це, ну, скажімо так, небезпечним в перспективі? Дискусія, мабуть, ще не на один підкаст, навіть не на два, і не на два, і не на п'ять. Я взагалі прихильниця того, що держави повинно бути якнайменше. І ми, коли приходили до влади, ми декларували ті принципи і про малу приватизацію, і про велику приватизацію, навіть розпочинали ці процеси, коли, ну, давайте чесно, держава показала себе, ну, як не дуже такий ефективний управлінець, тому що ці люди, хто працює з державними підприємствами, вони там аналізують ту ж саму фінансову звітність і бачать там постійні якісь накопичувані збитки на частині підприємств. І для держави це ніякий не плюс, це таке ні собі, ні людям. Тому, звичайно, там багато від таких підприємств, ну, потрібно їх виставляти на аукціони, продавати, створювати такі умови, щоб заходили інвестори, їх розвивали і таке інше. Звичайно, будуть стратегічні підприємства, наприклад, як Укрзалізниця, наприклад. Ну, ми ж точно не будемо її там віддавати на приватизацію. До речі, повномасштабне вторгнення, мені здається, зняло питання, да, чи потрібно, щоб таке підприємство, як залізниця, було державне, чи можна його віддавати в приватні руки. Ми бачили, що як Укрзалізниця вивозила і допомагала з евакуацією наших громадян, і це такий також ефективний, правильний приклад роботи державного підприємства. А якщо бізнес побачить, що на місці, там, наприклад, зруйнованого державного підприємства можна відродити економічні процеси, тому що там, наприклад, є там залежі сировини чи якийсь там логістичний вузол. Я впевнена на 100% в тому, що бізнес це зробить якісніше, ніж держава. Він зробить швидше точно. Ми говорили сьогодні про швидкість. Він буде це робити ґрунтовно і для себе, тому що саме від того, як він зробить це зараз, від цього буде залежати його і прибуток, і взагалі, як цей бізнес буде працювати. Тому я в цьому питанні би точно ставила на бізнес. А що робити людям, які працювали на цьому підприємстві, а зараз на цій території підприємства немає можливості, де працевлаштуватися? Ну, звичайно, люди, ну, вони, нам не потрібно просто відновити житло і не створити умови, де люди будуть працювати. Це абсолютно неправильно, тому що не буде цього серця життя, яке створює безпосередньо бізнес. Тому тут такий комплексний підхід, якщо є розуміння, що на цій території буде відновлене підприємство, я впевнена на 100%, там буде життя, там буде відновлена інфраструктура, там буде і житло, і там соціальні об'єкти, і буде розвиток. Якщо ми там не зможемо там як держава відновити якийсь об'єкт, на якому раніше працювали люди, то ризики того, що люди туди не повернуться, ну, звичайно, вони великі. Це вже, насправді, питання дійсно взаємодії місцевої ще й влади із державною. Ну, варіантів немає, насправді. Ми можемо фантазувати і придумувати, що ми все вирішимо, всі питання владнаємо найбільш позитивним способом, але дорослішання – необхідний аспект для того, щоб країна відбудувалася. І дорослішати означає усвідомити деякі іноді неприємні речі. Сподіваюся, я помиляюся в даному випадку, але в цілому так воно і є. В мене залишається таке одне, знову ґрунтовне, але таке і просте питання. Що далі? Ми хочемо успішну, багату, перспективну країну після перемоги і навіть ще до перемоги. От я хочу ще до перемоги, щоб країна розвинута була, щоб вже поверталися люди. Що робити? Які, навіть не що робити, а які вже кроки приймаються або будуть в найближчий час? Чого нам чекати? Вже багато чого робиться, і ми говоримо про те, що ми всі хочемо бачити сильну країну, і ми всі живемо в громадах, і ми кожну громаду хочемо бачити спроможною, заможною і інклюзивною. Спроможною – це щоб кожна громада знала, за яким планом вона розвивається. Потрібно, якщо ми говоримо зараз про відновлення, то якраз в спроможності стоїть якісне планування. Що ти робиш як громада, щоб до тебе приходив бізнес? Що ти робиш як громада, щоб бути дружньою, скажімо так, до всього свого населення, до ветеранів, до молоді, до різних представників? Що ти як громада плануєш робити в сфері безбар'єрності? Що ти як громада взагалі там пропонуєш інвестору, своїм мешканцям і таке інше? Тому зараз планування відновлення, там не просто там скласти перелік якихось об'єктів і сказати, це ми робимо в першу чергу, тут ми беремо гроші у міжнародних партнерів, тут ми чекаємо. Ні, потрібно підходити якісно до планування. Взагалі, якщо дивитись там на планування в нас на рівні держави, на рівні органів місцевого самоврядування, якісь там сотні документів різних. Отут у нас стратегічні документи, тут у нас державна стратегія регіонального розвитку, тут у нас місцеві стратегії, тут у нас паралельно купа документів, які пов'язані на місцевому рівні з бюджетним процесом. Тут у нас паралельно лежать працюють генеральні плани, як в місті Києві, які ще створювалися в 1997 році, і це все це бюджетне планування, стратегічне планування, просторове планування, воно все один з одним не сходиться, і це бідна та громада, про яку ми спроможність можемо говорити, якщо ти це не можеш зшити все докупи. Тому завдання для парламенту, для Міністерства відновлення на найближчу таку перспективу – це все ж таки навести лад з усіма планувальними документами і зробити так, щоб було там, щоб всі вони перш за все взаємодіяли один з одним, інтегрувалися, і щоб було зрозуміло, що, як, коли, щоб вони були всі взаємопов'язані. Ми ще в 2022 році в парламенті ухвалили відповідний закон, який стосувався того, що всі громади, особливо які в прифронтових територіях, які були в окупації, які дуже зруйновані, щоб вони починали працювати над програмами комплексного відновлення. І це не просто перелік об'єктів, а це такий документ, який потім стане основою для стратегії, стане основою для містобудівної документації, але там потрібно відповідати на питання, які важкі дуже. Економіка, демографія, екологія. Ми з вами ще про будівельне сміття не говорили сьогодні, це ще окрема тема, дуже страшна. спроможність надання державою послуг. І так, буде нелегко, але це планування починати треба з таких базових речей для того, якщо ми хочемо будувати ту країну, про яку ми говоримо. Друге питання, ми говоримо про заможну громаду. Заможна громада – це коли всі мають роботу, це коли працює бізнес, це коли є податки, податки йдуть на розвиток. І тут нещодавно було рішення міста Харкова, коли звільнили бізнес харківський від сплати місцевих податків. Надзвичайно правильне рішення. Я взагалі вважаю, що для таких територій, які там близько знаходяться до зони, до прикордонних зон, до зон, де ведуться бойові дії. Взагалі там повинні бути особливі умови для того, щоб там бізнесу було цікаво працювати. Нам потрібно створювати такий механізм, який, і цей механізм – це якраз і про відновлення, і про розвиток, і про оцю заможність наших громад. І нам потрібно починати думати уже над цим. Мені здається, ми тут небагато чого зробили, але місцева влада показує приклад, і вони молодці великі стосовно того, що там погано бізнесу, не беремо нічого, не потрібно сплачувати земельний податок, там податок на нерухомість. Будуть кращі часи, вам стане краще працювати, ви заплатите і більше заплатите, тому що в тяжкий час вас підтримала місцева влада. І третє питання, це я говорила про спроможність, заможність, інклюзивність. Інклюзивність на всіх етапах. Коли створюється спроможність, коли створюється заможність, активне долучення всіх мешканців до ухвалення рішення. Ми багато говоримо про те, що у нас там успішна реформа децентралізації, і це факт. Реформа децентралізації, вона полягала перш за все в тому, що саме на місця передали величезні повноваження, передали величезні кошти. Але треба спитати у мешканців громад, а як ви впливаєте? Впливаєте ви на бюджет? А впливаєте ви взагалі там на ті генеральні плани? А впливаєте ви? Ви взагалі впливаєте на життя своєї громади? Вас взагалі питають, що вам там місточок побудувати, чи бомбосховище, чи ще щось. І я думаю, що 99% мешканців скажуть, ні, ми не впливаємо. Я вважаю, що реформа децентралізації буде успішною тоді, коли кожен мешканець громади скаже, а я дійсно впливаю. Я дуже боюся, щоб ми не створили таких феодалів собі, які там вирішують, кажуть, так, нас обрав народ, нас обрала громада, ми тепер можемо ухвалювати будь-які рішення, потім там закінчиться термін нашої каденції, прийдете, оберете або нас, або там когось іншого, але оці там 5 років, умовно, не чіпайте, не задавайте нам питання, тому що ви нас вибрали, значить ви нам на 100% довіряєте. Так не можна, тому зробити наші громади інклюзивними, де ми максимально всі впливаємо на рішення, це також виклик. Але я думаю, що вже суспільство наскільки показало, що воно готове приймати участь у всіх процесах, наскільки воно вже навчилося і гуртуватися, і впливати на те, щоб якісь негативні рішення, на думку мешканців, не приймалися, що нам тут потрібно надати трошки більше і змін в законодавстві, трошки більше і практичних інструментів, трошки більше цифрових інструментів для того, щоб всі, хто хочуть бути дотичними до процесів, які йдуть в громаді, щоб це відбувалося. Зараз, до речі, є такий законопроєкт, він знаходиться на підписі у президента 7283, він якраз і про нові статути для громад, і про те, що коли електронна петиція набирає там певну кількість голосів, вона обов'язково потім виноситься на рішення, щоб міська рада приймала відповідне рішення. Це і можливість впливати на формування бюджету, на витратну частину, це можливість впливати взагалі на рішення на різних рівнях, через дорадчі органи, через консультативні органи. Це справжня демократія, повинна вона якраз починатися з цього, і саме від того, як ми будемо користуватися цими інструментами, буде залежати, наскільки в нас дійсно успішна реформа децентралізації і наскільки у нас буде швидко і якісно відновлюватись країна. І в цілому ми знову повертаємося до дорослішання, що громада – це не хтось там при владі, це ви, це ми. І якщо ви хочете позитивних змін, то потрібно щось робити. Потрібно не сидіти на місці і не думати, що хтось за вас зробить краще, а піти і змінювати. Складно. Складно кожному, мені складно, але без цього, на жаль, розвиватися ми не будемо. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую. З вами була аналітична платформа Vox Україна з подкастом «Відбудови». З нами в гостях була Олена Шуляк, яка відповіла на складні питання, але, я думаю, складних питань буде більшати. І головне – знаходити на них відповідь. Знаходьте ці відповіді разом з нами. З вами був також Максим Скубенко. Гарного всім дня!